Наркополітика в суспільстві. У цій лекції ми поговоримо про наркополітику в суспільстві. Ця тема буде складатись з декількох частин. Ми з вами розглянемо визначення наркополітики та її складових. Дізнаємось, що таке політика нульової толерантності щодо наркотиків та її наслідки. Дамо визначення та характеристики ефективної наркополітики. У текстовій частині цієї лекції ви також зможете прочитати про досвід впровадження наркополітики в різних країнах. Частина 1. Визначення наркополітики, її складові. Спочатку давайте визначимо, що взагалі таке наркополітика. Наркополітика – це стратегія і тактика діяльності держави у сфері контролю за обігом наркотиків, боротьби з їх незаконним обігом та протидії вживанню наркотиків та негативним наслідкам, пов'язаним із їх вживанням. Формування наркополітики – це комплексне питання. Воно стосується правових аспектів, законною чи незаконною є певна діяльність і яке має бути покарання. Морально-етичних. Питання про вживання психоактивних речовин розглядається в категоріях «добре-погано». Медичних. Вживання та залежність як медична проблема тощо. Ключовими стратегічними цілями наркополітики є зменшення попиту на психоактивні речовини, зменшення пропозицій на психоактивні речовини, які знаходяться у незаконному обігу, забезпечення доступності наркотичних лікарських засобів для осіб, які цього потребують, та доступу до комплексних послуг зі зменшення шкоди, діагностики та лікування для осіб, які вживають пар, включаючи установи виконання покарань. Далі ми розглянемо, що мається на увазі під складовим наркополітики. Перший компонент – зменшення попиту на психоактивні речовини. До цього відноситься попередження вживання наркотиків, особливо серед дітей, підлітків та молоді за допомогою профілактичних заходів. Раннє виявлення осіб, які зловживають наркотиками та попередження розвитку залежності та розладів, пов'язаних із вживанням у випадку, якщо таке вживання відбувається. Ці заходи виходять з переконання, що держава має попередити попит на наркотики, який виникає через різні фактори, а отже, ми маємо чітко усвідомлювати ці фактори. Наприклад, існують переконливі дані, які свідчать, що неналежний батьківський догляд, бідна громада, певні особистісні якості або переживання травматичних подій можуть значно підвищувати ймовірність вживання наркотиків. Відтак, для того, щоб попередити вживання, ми маємо працювати над покращенням дитячо-батьківських стосунків, розвивати громаду, працювати з особами, які мають ПТСР та індивідуальні фактори ризику тощо. Зазначений напрям передбачає також навчання навичкам відмови від вживання наркотиків, підвищення освіченості в питаннях здоров'я, розвиток навичок проведення змістовного дозвілля, вільного від прийому наркотиків тощо. Для здійснення цих заходів завжди необхідно враховувати місцевий контекст та особливості окремих популяцій, а також використовувати ефективні канали комунікації, наприклад, діджитал-комунікацію при роботі з молоддю. В окремій лекції ми детально розглянемо підходи до профілактики. Наступний компонент – це зменшення пропозиції. Цей підхід передбачає обмеження доступу пропозиції на наркотики, а саме, які заходи вживає держава для того, щоб попередити нелегальне виробництво, розповсюдження, продаж наркотичних засобів, а також скорочення злочинності та насильства, пов'язаного з наркотиками та наркотичними лікарськими засобами, що використовуються не з медичною метою. Складові зменшення пропозиції – це
попередження злочинності, пов'язаної з наркотиками, насамперед робота правоохоронних органів задля попередження виробництва, продажу, розповсюдження, трафіку наркотичних засобів через кордони країни. Розкриття злочинів, пов'язаних з виробництвом, розповсюдженням, трафіком наркотичних засобів. Попередження насильництва, пов'язаного із наркотиками, залучення уразливих категорій населення до наркобізнесу. Державні заходи, спрямовані на регулювання доступу до наркотичних лікарських засобів задля попередження зловживання ними. Отже, мета цієї стратегії – зробити наркотики важкодоступними і максимально скоротити їхню поширеність всередині країни. Правоохоронні органи мають працювати над зупинкою та обмеженням трафіку наркотиків через кордони, викривати злочини, пов'язані із їх розповсюдженням та виробництвом. Також необхідно оперативно реагувати на появу нових психоактивних речовин та появу нових шляхів розповсюдження наркотиків, зокрема, через використання тіньового інтернету або продаж із використанням криптовалюти. Третій компонент передбачає забезпечення доступності наркотичних лікарських засобів для осіб, які цього потребують, та доступ до комплексних послуг зі зменшення шкоди, діагностики та лікування для осіб, які вживають ПАР, включаючи установи виконання покарань. В рамках цього компоненту передбачено, що особи, які мають залежність від психоактивних речовин, є хронічно хворими, а не злочинцями, а отже, мають отримати доступ до лікування розладів, пов'язаних із вживанням та залежністю. Криміналізація осіб, які мають залежність та вживають наркотики, призводить до їх маргіналізації, подальшого погіршення проблем, пов'язаних із вживанням наркотиків, поширення інфекцій, які передаються через кров, ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити Б та С тощо. Зважаючи на те, що залежність є хворобою, а залежний – хворим, необхідно створювати всі умови для доступності лікування, включаючи альтернативне ув'язненню покарання за зберігання наркотиків без мети збуту та задля індивідуального вживання. У випадку, якщо неможливо зупинити вживання, необхідно забезпечити доступ до послуг, спрямованих на скорочення ризику від вживання, передозування, ВІЛ, ВГ, сепсиси тощо, а саме до послуг зі зменшення шкоди. Для пацієнтів, які мають потребу у наркотичних лікарських засобах, наприклад, препаратах ЗПТ, та через наявність больового синдрому має бути забезпечений доступ до відповідних наркотичних лікарських засобів. Що важливо для реалізації цього компоненту? Розвивати підходи рівний рівному при наданні послуг зі зменшення шкоди та лікування. Активно залучати спільноту споживачів наркотиків до розробки програм зі зменшення шкоди, лікування, моніторингу ефективності програм та послуг. Протидіяти стигмі людей, які вживають наркотики, оскільки стигма та дискримінація призводять до того, що особи, які потребують лікування, уникають звернень по медичну допомогу, приховують своє вживання, що ще більше погіршує їхній стан. Ідентифікувати існуючі бар'єри доступу до послуг та працювати над їх усуненням. При плануванні послуг враховувати потреби окремих категорій споживачів наркотиків, зокрема жінок, неповнолітніх осіб, осіб з психічними розладами та супутніми захворюваннями, осіб похилого віку, етнічних меншин, безхатченків тощо. Забезпечувати альтернативні варіанти лікування, починаючи від короткострокових мотиваційних консультацій і закінчуючи програмами зменшення шкоди та замісною підтримувальною терапією.
при організації послуг враховувати додаткові потреби та проблеми споживачів наркотиків, такі як насильство, безробіття, бідність, високий тягар інфекційних та неінфекційних захворювань тощо. Ми з вами переглянули складові наркополітики. Якою ж має бути ефективна наркополітика? Перш за все, вона має базуватись на певних принципах. Інвестування коштів у здоров'я, зокрема, у профілактику, зменшення шкоди, лікування та громадську безпеку. Це, поміж іншого, фінансування та державна підтримка заходів з діагностики та лікування розладів, пов'язаних із вживанням, забезпечення доступу до послуг охорони здоров'я та зменшення шкоди. Суспільство отримує користь від лікування осіб із залежністю через зниження рівня інфекційних захворювань, зменшення навантаження на медичні заклади та покращення кримінальної ситуації, оскільки хворі на залежність більше не вимушені шукати кошти на придбання наркотиків. Забезпечення вільного доступу до життєво необхідного лікування. Опіоїдні анальгетики для лікування больового синдрому, препарати замісної підтримувальної терапії тощо. Ефективна наркополітика передбачає, що наркотичні лікарські засоби мають бути доступними для всіх, хто їх потребує. Адже суворі обмежувальні заходи призводять до страждань, погіршення здоров'я та часто до спроб нелегального здобуття наркотичних лікарських засобів або наркотиків. Обмеження доступу до опіоїдних анальгетиків може призвести до протилежного ефекту – спроб пошуку альтернативи лікарському засобу для знеболення або до значного зловживання тими ЛЗ, які є в доступності. Лише один з 8 споживачів наркотиків має доступ до належного лікування, зокрема, підтримувальної терапії – повними частковими агоністами опіоїдів. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, 5 мільярдів людей живуть у країнах з обмеженим доступом до знеболюючих або зовсім відсутнім, у тому числі 5,5 мільйонів пацієнтів із термінальною формою раку та мільйони інших людей, які страждають від гострих захворювань і страждань наприкінці життя. 69% глобального споживання опіоїдів приходиться на 4 країни світу – Канаду, США, Австралію, Сполучене Королівство. 7% світового споживання приходиться на всі країни з низьким та середнім рівнем доходу. Наступний принцип – припинення криміналізації та позбавлення свободи людей, які вживають наркотики. Залежні особи – це насамперед хворі, а не злочинці. Ув'язнення не вирішує проблеми залежності, а лише погіршує їх та сприяє високим державним витратам на утримання тюрем. У 2019 році 20% усіх ув'язнених у світі відбували покарання за злочини, пов'язані із наркотиками. З них 83% – ненасильницькі злочини, пов'язані із наркотиками. При цьому ув'язнення не вирішує проблем, пов'язаних із вживанням. Більшість осіб повертається до вживання наркотиків після звільнення. Кількість передозувань також значно підвищується у перші 2 тижні після звільнення. За окремими оцінками, більшість арештованих та ув'язнених за злочини, пов'язані із наркотиками, зберігали їх з метою власного споживання, а не збуту. А отже, такі арешти не зачіпають безпосередньо наркобізнес. Крім того, ув'язнення прямо впливає на поглиблення проблеми маргіналізації, продовження кримінальної поведінки, бідності, яка безпосередньо торкається не лише ув'язненого, але і кола його близького оточення, зокрема родичів. За даними Національного американського інституту вивчення залежності (НІДА), від кожного витраченого на лікування залежності долара очікується повернення від 4 до 7 доларів у суспільство. Цього можна досягти через зниження показника утримання під вартою та затримань,
пов'язаних із злочинністю, зниження витрат на лікування інфекцій ВІЛ, вірусні гепатити бета-С, витрат, пов'язаних з лікуванням інших захворювань, спричинених вживанням наркотиків тощо. Крім того, правопорушники, які зловживали наркотиками та пройшли відповідне лікування, мали меншу ймовірність повернення до кримінальної поведінки, ніж ті, хто лише відбув покарання. Натомість, за окремими оцінками, від 70 до 98% заарештованих за злочини, пов'язані з наркотиками, що не лікувалися у в'язниці, рецидивували протягом року після звільнення. Це, в свою чергу, призводить до збільшення навантаження на кримінально-судочинну систему та систему громадського здоров'я. Так, відповідно до оціночних даних, опублікованих European Institute for Crime Prevention and Control, affiliated with the United Nations, витрати на ув'язнення у всьому світі, зокрема й будівництво та управління в'язницями, а також житло, годування та догляд за ув'язненими, сягають 62,5 мільярда доларів на рік. Одним з ефективних способів реалізації цього принципу є застосування альтернативи покаранню або запровадження додаткових санкцій, які вирішують проблеми вживання психоактивних речовин, стигматизацію тощо. Політика альтернативних покарань передбачає, наприклад, призначення штрафу або виконання громадських робіт. Це може призвести до зниження кримінальної поведінки на 46,8%. Такі дані були отримані в результаті проведення дослідження впливу громадських робіт та короткочасного ув'язнення на рецидиви злочинів в Нідерландах – Хільде Уермінг та Ар'ян Блокленд. А оцінка запровадження альтернативних покарань у вигляді лікування від залежності у Нью-Йорку показала дані щодо зниження рецидиву скоєння злочинів та повернення до вживання наркотиків, підвищення ймовірності працевлаштування осіб, які проходять лікування, та зменшення витрат внаслідок ув'язнення. В різних країнах світу вже наразі функціонує система міждисциплінарної взаємодії, система кримінального правосуддя та охорони здоров'я, при якій лікування зловживання наркотиками або застосування доповнення інших санкцій застосовуються в якості альтернативи покаранню або в'язниці. Крім того, чисельні дослідження показали непрямі витрати тюремного ув'язнення та його непропорційного впливу на розвиток бідності. Втрата доходів ув'язнених впливає на економічний стан решти сім'ї. Після звільнення колишні ув'язнені часто не мають перспективи працевлаштування через судимість і піддаються циклу бідності, маргіналізації, злочинності та повторного ув'язнення. Наступний принцип – переорієнтація дій правоохоронних органів на боротьбу з організованою злочинністю, а саме зосередження на найбільш руйнівних та насильницьких елементах наркобізнесу, а не тих, хто перебуває на найнижчій сходинці ієрархії, таких як дрібних дилерах. Кримінальне покарання осіб, які вживають без мети збуту або дрібних дилерів, не впливає в цілому на ситуацію із доступністю наркотиків. Натомість, призводячи до розпорошення зусиль правоохоронних органів, ефективна наркополітика в першу чергу орієнтована на зупинку значних партій наркотиків, перекриття каналів збуту та боротьбу з організованою наркозлочинністю. Тенденцією останніх десятиліть залишається збільшення площ вирощування опіумного маку та кущів коки, розширення сфери впливу та мережі злочинних організацій та їх тісний зв'язок з іншою незаконною діяльністю, зокрема торгівлею людьми, зброєю тощо, та глобалізація процесів від вирощування до торгівлі наркотиків. Крім того, тенденцією останніх років є також зміни моделей торгівлі наркотиками. Поступово все частіше ця діяльність переходить
у простори інтернет-маркетів, зазвичай для продажу синтетичних наркотиків, що вимагає зміни підходів у боротьбі з наркоторгівлею. За останнє десятиліття у світі зросли загальні площі нелегального вирощування опіумного маку та у 2020 році становили 295 тисяч гектар. Схожа ситуація спостерігається і з вирощуванням кокаїнового куща. Попри незначне скорочення культивування, розмір цих площ в світовому масштабі залишається величезним. Значне зростання кількості розповсюдження синтетичних наркотиків, зокрема нових психоактивних речовин, на глобальному рівні також все більш привертає увагу і потребує додаткових заходів в частині посилення законодавства. Останні тенденції свідчать про загальну стабілізацію ринку нових психоактивних речовин, хоча в той же час повідомляється про зростання поширеності синтетичних опіоїдів та нових психоактивних речовин бензодіазепінового ряду. Останній принцип, який ми розглянемо у цій лекції, це регулювання та контроль наркоринку, обігу наркотичних препаратів силами держави. Ліцензування, квоти, рецептурний відпуск, віковий доступ, моніторинг споживачів тощо для попередження зловживання наркотичними лікарськими засобами. Прикладом застосування цього принципу є, зокрема, оновлення законодавства в сфері контролю за наркотиками. Прийняте законодавство в деяких країнах Європи направлене на контроль над виготовленням та розповсюдженням нових психоактивних речовин. Прийняття змін, які стосуються саме групи НПР, направлені на взяття під контроль саме хімічну структуру ядра групи подібних молекул, які включені до контрольованих речовин, що значно ускладнює процес їх поширення НПР безкарно. Важливою характеристикою ефективності наркополітики є використання критеріїв для оцінки її ефективності. Неефективними критеріями є кількість ув'язнених за злочини, пов'язані з наркотиками, кількість кримінальних справ тощо. Критеріями ефективної наркополітики є зниження негативних наслідків уживання наркотиків, передозування, поширення соціально небезпечних хвороб, насильства тощо, забезпечення доступу до наркотичних ЛЗ для осіб, які цього потребують, зниження кримінальної поведінки, пов'язаної з здобуттям коштів на вживання наркотиків через надання лікування особам, які мають залежність тощо. Говорячи про ефективну наркополітику та її принципи, можна згадати Пражську декларацію, яка визначає 7 ключових принципів муніципальної наркополітики. Ця декларація була розроблена в 2010 році групою мерів європейських міст під керівництвом Павла Бема, на той час мера Праги, а згодом члена Глобальної комісії з питань наркотиків. В декларації визначено, що ефективна наркополітика має базуватись на 7 ключових принципах. Відсутність шаблонного підходу. Наркополітика має бути адаптована до умов середовища, культурних, соціальних аспектів. Реалізм. Понад усе, світ, вільний від наркотиків – це утопія. Відтак прагнення до цієї мети приносить більше шкоди, ніж користі. Права людини поширюються і на людей, які мають залежність. Наркозалежність – це хронічна хвороба, і люди, які страждають на залежність, не мають піддаватись криміналізації та порушенню прав на повагу, гідне ставлення тощо. Питання безпеки та здоров'я не мають розглядатись окремо. Зменшення шкоди не є компромісом між цими двома сферами. Підходи охорони здоров'я та безпеки однаково спрямовані на зменшення шкоди, пов'язаної із наркотиками. Рішення на основі даних. При прийнятті рішень необхідно керуватись науковими та доказовими підходами, а не ідеологією. Моніторинг та оцінка. Моніторинг прогресу має бути невід'ємною складовою наркополітики.
постійний обмін інформацією та даними між місцевими, національними та міжнародними організаціями в сфері наркополітики задля вироблення спільної позиції.